імені ворот наш, священників. Але, дорогі міністранти, далі був левит. Як ви думаєте, ким були левити? Це питання, на яке варто відповісти. Ким були левіти? Тут священники кажуть семинаристи. Можна і під них підтягнути семинаристів. Але ще хто? Це були люди, які прекрасно знали закон, знали порядок, прекрасно володіли тим всім, що відбувалося в святині. Були дуже близько цієї святині. Чи вам ці левити з кимсь не асоціюються? Міністранти, так, один десь там кричить з глибини серця, міністранти. Так, я думаю, що це сьогодні також і для нас сьогодні дуже чітке слово, яке показує нам світло, що ми так само можемо, як цей левіт, прийти на це місце, бачити людину потребуючу, людину, яка потребує допомоги, і також її обійти. І втретє, коли приходить на це місце самарянин – це була людина, яка була в середовищі такому юдейському, така трохи відкинута. Це так образно кажучи, як сьогодні, може, дуже багато людей відчувають римокатоликів. Десь там, як десь, я пам'ятаю, як працював на Сході, як прийшов, представився в державній установі, в мерове міста, і кажу, я римокатолицький священник, а він каже, а що це за секта? Ну і тоді треба було йому пояснювати від початку, від Ісуса Христа, пряму лінію, яка до нас веде. І тоді він прийняв, каже, ну, я не знаю, хто ви такі, але я шаную, тоді ще жив Йоанн Павло ІІ. Він для мене є авторитетом, хоча я людина невіруюча. Але дуже часто так може бути, що як ви десь появитесь в якомусь середовищі, чи може посеред ваших друзів, які не є тими, які ходять до будь-якої церкви, чи до будь-якого храму, може на вас дивитися, як на тих, які є, може, якимись дивними, чи відкинутими, чи незрозумілими. І, власне, цей самарянин, коли приходить на це місце, він побачив і змилосердився. І це слово, на яке сьогодні хочу поставити дуже великий акцент. Це є слово, яке Бог сьогодні керує до всіх нас, щоб ми бачили і милосердилися. Це так само ми, священники, як і ви всі, які є тими служителями вівтаря. Кожний на своєму місці. Ми всі є покликані до того, щоб не тільки служити тут, бо це є віддання честі Богу, це є наше покликання. Але з цього джерела ми беремо силу для того, щоб давати свідчення там, де ми живемо. Щоб давати свідоцтво, якого сьогодні світ потребує, починаючи від найближчого середовища. Я знаю багато прикладів, коли діти починають ходити. Наприклад, колись мені розказували сестри назаретянки, що діти, які в садочку приходять з родин таких християнських, але де не практикується молитва, немає християнського життя, коли повертаються до свого дому, починають від батьків вимушувати чи просити про молитву щоденно, бо так вони навчені в садочку. І ці сім'ї починають молитися. І наступає зміна. Насправді, люди по чим приходять і кажуть сестрам, слухайте, ми вам дякуємо, бо якби не ця наша дитина, ми, мабуть, би вже забули навіть сам текст молитви. І тут якби слово нас заохочує, щоб ми жили сьогодні насправді таким глибоким християнським життям. Щоб в нашому житті було місце на свідчення. Щоб ми не, знаєте, тільки, не були тільки такими прикладними біля вівтаря, щоб в повному вимірі, чи це школа, чи це вулиця, чи це власний дім родинний, щоб ми насправді давали це свідоцтво. Подивіться, що робить цей самарянин. Маємо тут лікаря, десь бачив брат Роман, наш лікар, який піклується про старших тут, в цьому місці. Подивіться, Лука, лікар, нам пише, що цей самарянин, коли побачив, промиває ці рани оливою і вином. Не знаю, чи пан Роман, як лікар, з тим погодиться, чи це правильно, чи неправильно. Якщо маємо тільки оливу і вино, в якому порядку ми промиваємо рани? Правильно робить Лука, чи ні? Це найкраще так відповісти.
Але я думаю, що тут йдеться, власне, якщо би робив лікар, я не під, зараз не підважую нічиї компетенції, то спочатку би промив рани оливою, вином, а потім би залив їх оливою, щоб вони загоїлись. Однак Лука робить зовсім якби в іншому порядку, щоб підкреслити, що не йдеться про звичайне промивання ран. Як пояснює отець церкви Оріген, що йдеться про таїнства. Ця олива – це є символ таїнства хрещення і миропомазання. І це вино – це є символ таїнства Євхаристії. Це слово нам показує, що ці таїнства, в яких ми приймаємо участь, служачи при цих таїнствах, ці таїнства мають вимір зцілюючий. Це є дар, який Бог нам сьогодні дає. Тобто ми приймаємо участь в тому, що Бог зцілює і нас, і тих, які разом з нами є учасниками цієї літургії. І дуже важливо, щоб ми сьогодні всі собі усвідомили, всі без винятку, починаючи від священників, всіх монахів, сестер, всіх міністрантів, які тут беруть участь, щоб ми собі усвідомили, що це слово нас сьогодні запрошує до того, щоб ми дивилися на наше служіння, власне, як на велике діяння Боже. Може, в такому щоденному житті, в рутині, в такому, що ми маємо дуже багато цих таємств, ми про це забуваємо, чи, може, не звертаємо уваги, чи десь цього якось не акцентуємо. Сьогодні це слово нас до цього запрошує. Цей самарянин бере цього бідного побитого, якого рани промив, і заводить його в Господу, в заїзд. Цей заїзд, як пояснює отець церкви Оріген, це є образ нашої церкви. Це є місце, в якому можуть бути всі. І такою є наша католицька церква, до якої є запрошені всі. І тут важливе те, що ми собі взяли близько до серця, що ми маємо покликання проголошувати, давати добрий приклад всім, тих, яких на щодень зустрічаємо, так, щоб вони, дивлячись на нас, хотіли війти до цієї церкви. Щоб вони, дивлячись на приклад нашого життя, сказали, це дійсно жива церква, це дійсно жива спільнота, бо в ній це видно, видно присутність живого Бога. І останнє, на що хочу звернути увагу, цей самарянин залишає 2 динарії. Ці 2 динарії, як пояснюють до цієї церкви, це є образ тих 2 заповідей, будеш любити Бога, будеш любити ближнього твого, які є в цій книзі. Книзі, яка називається «Святе Писання». Ці 2 заповіти. Мої дорогі, Бог сьогодні нам дає це слово, але також і через це слово запрошує нас, щоб ми, які стоїмо найближче вівтаря, щоб ми цим словом жили, але це слово також і передавали, щоб ми цим словом ділилися. Сьогодні ми живемо в світі, в якому звучить дуже багато слів. Найчастіше ці слова мають негативний характер. Думаю, що зараз є найбільш відповідний момент, щоб звучали слова, які проголошують добру новину. І ці слова ми маємо. І ми є тими, починаючи від священників, від єпископів, ми є тими, міністранти, сестри, семінаристи, всі тут, які ми присутні, ми є тим знаряддям, через яке Бог хоче лунати в цьому світі і в цьому середовищі, в якому ми живемо. Амінь.